У пункті пропуску «Краківець» виявили деревину, яку хотіли незаконно вивезти до Польщі. Водій вантажівки подав документи, що перевозить колоті поліна породи граб. Однак під час перевірки з'ясувалося, що серед деревини приховали ще й бук, на який перевізник дозволів не мав. На чоловіка склали протокол про порушення митних правил, а поліна породи бук вилучили і відправили на зберігання у складські приміщення.